Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на ростову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. 12 жителів області захворіли на кір впродовж минулого тижня. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Нові випадки інфекційної недуги зафіксовані у місті Хмельницькому, а також у 6 районах. Серед них Старокостянтинівський, де хворих на кір в цьому році ще не було. За 2 місяці на Хмельниччині зареєстрували 131 випадок кору, найбільше у Полонському районі. Там захворіли 30 осіб. Майже половина краян, які занедужали на кір впродовж останніх 2 місяців, мали щеплення від цього вірусу, повідомили в обласному лабораторному центрі. 4 людей загинули на водоймах Хмельниччини від початку року. Про це повідомив речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Останній такий випадок стався 10 березня у Волочиську з річки Грабарка. Рятувальники дістали тіло 42-річного чоловіка. Обставини його смерті зараз встановлюють правоохоронці. Цього ж дня у селі Маків Дунаєвецького району під час зимової риболовлі ледь не втопилося 2 чоловіків. Вони провалилися під лід і не змогли самостійно вибратися. Врятували рибалок надзвичайники з допомогою надувного човна, драбини та мотузки. В Держслужбі з надзвичайних ситуацій нагадують, що через потепління крига на водоймах швидко тане, тож просять подолян бути обачними і не виходити на лід. У 2 об'єднаних тергромадах Хмельниччини офіційно розпочався виборчий процес, повідомляє Центральна виборча комісія. Йдеться про Білогірську та Шаровечківську ОТГ. Це новоутворені громади, у яких 29 квітня відбудуться перші вибори депутатів та голів сільських та селищних рад. Нагадаю, Білогірська громада об'єднала 7 населених пунктів, Шаровечківська – 2. Зараз в області, за даними Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування, вже створені і діють 39 об'єднаних територіальних громад. Весільний вінок став експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Головний убір був виготовлений всередині 20-го століття. Він білого кольору, сплетений з парафінових квітів різної форми. За словами працівників музею, у давнину вінок був не лише прикрасою для дівчини чи нареченою, а й слугував національним символом та оберегом. А обряд плетіння вінка – це була ціла наука, що передавалася поколіннями. У фондах краєзнавчого музею зараз зберігається декілька весільних вінків. Один з них демонструватиметься відвідувачам впродовж березня. Чоловічі команди завершили зустрічі відкритого чемпіонату міста Хмельницького з хокею з шайбою. За бронзу змагалися хмельницька команда «Прайд» та тернопільська «Подоляни». Кому вдалося зійти на 3-ю сходинку п'єдесталу пошани, розповідає Світлана Поробок. Першу шайбу у зустрічі за бронзу 9-го чемпіонату закинули хмельничани. Суперники з Тернополя з відповіді не забарилися і за перший період команди подвоїли рахунок. Тож підсумок першої 20-ї хвилинки – нічия 2-2. У другому періоді гравці обох команд змінили темпоритм на швидший і результативнішими були хокеїсти «Прайду». Вони тричі влучили в ворота «Подолян», опоненти спромоглися на 1 шайбу. Результат – 5-3. Та останній період матчу був сповнений несподіванок і інтриги, каже голова суддівського комітету Федерації хокею шайбою Сергій Мандій. Емоції перевищують, як кажуть, свій градус. Команди що одна, що друга достойні 3-го місця. В останньому періоді гравці обох команд активізувалися, та тернополяни були наполегливіші і закинули прайдівцям 2 шайби. Долю бронзи хмельницького чемпіонату після рахунку 5-5 визначила остання шайба хмельничан, яка влетіла в ворота подолян за лічені хвилини до закінчення зустрічі. Нелогічно і несподівано, каже Сергій Мандзій, але в спорті таке трапляється. Одна шайба, оця остання така курйозна, вона нелогічна, грубо говоря, і вирішила результат матчу. Боротьба була дуже така, грубо говоря, шайба в шайбу. Хмельничани, які тепер бронзові призери 9-го відкритого чемпіонату хмельницького з хокею серед аматорських команд, святкують перемогу. Гравець «Прайду» Костянтин Карлов своєї радості не намагається приховати. Хокеїст каже, занадто важкою в емоційному сенсі була ця зустріч. Суперник був тяжкий, гра теж була напряжена, тому були нарушення, але ми справились і довели до побідного кінця. Тернополяни, хоч і зазнали поразки, запевняють, наступного сезону братимуть участь у чемпіонаті. А за золото 9-го чемпіонату змагалися Хмельницький легіон та тернопільські галицькі ведмеді. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини, Поділля-Центр. Золото 9-го відкритого чемпіонату міста з хокею здобула команда «Легіон Хмельницький», яка з рахунком 5-2 перемогла тернопільських галицьких ведмедів. І це всі новини на цю годину. Побачимось!